Я вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Сьогодні ми у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 6 60 40. І гостями нашої студії є сьогодні директор комунального підприємства ЖЕО номер 1 Тарас Підлужний. Я вітаю вас, пане Тарасе. Добрий та вечір. Директор комунального підприємства ЖЕО номер 4 Василь Фурда. Вітаю вас також, пане Василю. Доброго вечора. Я гадаю, що у наших телеглядачів сьогодні буде звичайно багато питань, багато різноманітних питань. Я прошу вас телефонувати. Нагадую, телефон 6 60 40. Наш журналіст буде записувати усі запитання, щоб максимально зібрати кількість запитань, щоб не затягувати час із телефонними дзвінками, і нам будуть передавати в студію, а вже відповідно гості будуть відповідати. Отож, з самого початку, шановні комунальники, дозволю собі так сказати, я гадаю, що першим питанням було б логічно задати, щоб ви обидва розказали, зрештою, загальні підсумки роботи своєї за останній період. І, пане Тарасе, я надаю вам слово. Добрий вечір, шановні калужани. Комунальне підприємство ЖЕО номер 1 обслуговує в місті Калуші 212 будинків. Я дам коротку технічну характеристику ЖЕО. Ну так, щоб люди орієнтувалися, що все ж таки 212 будинків – це не є мало. Із них 113 – це є висотна забудова, це від 3 до 9 поверхів. З цих 113 – 45 будинків – це є 9-поверхові, в якому обслуговування 151 ліфт. Кількість квартир – це 9600 із чисельністю мешканців 25 тисяч. Це велика половина міста Калуша, скажімо так. Ну, основне завдання комунального підприємства – це є утримання житлового фонду та прибудинкової території. Тому що, скажімо, багато мешканців міста Калуша не розуміють, чим ЖЕК займається. Так, власне, що роблять працівники ЖЕКу, що робить ЖЕК і за що ми платимо гроші? Ну, основна така, скажімо, видима робота – це видима двірника роботи. Коли люди виходять з під'їзду своїх будинків, вони бачать чистоту прибудинкової території і взагалі чистоту нашого міста. А є такі роботи, які ЖЕК проводить, що вони просто невидимі. Це від покрівлі будинку до підвалу. В підвалі це майже невидима робота. Це сантехніки, електрики. На покрівлі це покрівельники. Що вдалося зробити за останній період, яке покращення є зараз у роботі комунальної сфери? Тому що ми зазвичай чуємо від людей нарікання. Але хотілося б зараз почути, власне, хоч якісь позитиви, власне, результати вашої роботи. Тому що, як ви самі говорите, що люди не завжди розуміють, що робить ЖЕК. Ну, з приходом міського голови Ігоря Степановича з 2007 року в комунальних ЖЕО міста Калуша прийнялися ряд програм. І перша програма – це була програма «Ремонт покрівлі». У 2007 році це був жахливий стан по покрівлі. І так, скажімо, по ЖЕО номер 1 зі 113 будинків було виконано покрівлі 70 будинків. Із них 28 – це шатрово. Ну, це був перший крок до ремонту житлового фонду. Друга програма – це пішло утеплення під'їздів. Це пішли металопластикові вікна. В місті в ЖЕО номер 1 з 374 будинки, під'їзди – це висотних будинків. І всіх за пару років ця програма була виконана, і всіх під'їзд – це металопластикові вікна. Слідуюча програма – це програма, так як ми зверху йдемо по будинку, це програма заміни вхідних дверей у під'їзд. Так як ви
Ви, ну, так як я говорив, що 374 під'їзди, із них 220 – це була заміна вхідних дверей. Це не за рік. Оцього, ну, зрозуміло, та, що це за кілька років. У цього року ця програма закінчилася, і цього року ми поклали останніх 57 дверей вхідні під'їзди. Так що на всіх висотних будинках металічні двері. Тобто всі 212 будинків, які обслуговує ЖАО номер 1, наскільки 113 – це висотні. 212 – там є такі одноповерхові, двоповерхові. Це вважається, так? У цих 70 будинків, де замінена покрівля, ті, що залишилися, в якому вони стані? Наскільки реально, ну, першочергові, потребують заміни? Першочергові роботи, це ж були проведені у цих 70. Зараз ті, що залишилися, ну, вони не в катастрофічному, такому, деякі будинки в задовільному і доброму стані, які підтримуються працівниками ЖАО номер 1, робиться поточний ремонт. Вони ще капітально не потребують. Пане Василю, я хочу вам надати вже зараз слово, так само коротенькі загальні. Ми ще зараз розгорнемо цю тему. Я нагадаю телеглядачам, 66040, телефон прямого ефіру. Ви можете телефонувати, задавати свої запитання нашим комунальникам, представникам ЖАО. Пане Василю, загальний підсумок роботи за останній період. Що доброго робить ЖЕК? Поясніть нам, будь ласка. Насамперед, доброго вечора вам всім колишанам. Я хочу дати таку коротку довідку. Тут вже було сказано паном Тарасом всю характеристику, але ще добавлю від нашого четвертого ЖЕКу. Що на балансі комунального підприємства ЖЕО номер 4 рахується 154 житлових будинки. З них є 9 гуртожитків. Загальна житлова площа, що обслуговується, становить 479,1 метрів квадратних. Площа квартир 459,8 тисяч квадратних. З них з ліфтами 44,3 тисячі квадратних метрів. Всього з 27 ліфтів. 19 будинків обладнані ліфтами. Кількість квартир 9883. Число зареєстрованих 20-25 тисяч. Ну і чисельність працюючих, яка на даний час у нас працює, становить 153 чоловіка. З них працівники апарату, управління, спеціалісти та службовці – 21 чоловік, робітників – 132. А саме слюсар, сантехнік та газозварник – 30 чоловік, покривельник – 6 чоловік, робітники поточного ремонту – це мається на увазі столяр, малер, штукатур – 11 чоловік, частинник вентиляційних каналів – 2 чоловіка, електромонтер – 8 чоловік, 3 тракториста, 60 чоловік двірників. Так що люди у нас практично займаються суто такою, знаєте, роботою по наданню послуг населенню. Щоденно люди, які приходять, віддаються і стараються допомогти. Це починаючи, так говорилося попередньо, це починаючи від покрівлі, тому що скільки зроблено покрівлі, закінчуючи підвалами, прибудинковою територією, яку ми постійно підтримуємо в належному стані. Ну, якщо так коротко сказати, за попередні роки, також можна вже так детальніше, щоб не говорити слів, то от ремонт покрівель. Якщо взяти тенденцію від 2007 року, то якщо робили, наприклад, покрівлі по 1 тисячі метрів квадратних в рік, то вже на 2004 рік, то вже по 10 тисяч. Факт того, що зараз тенденція йшла на зменшення, так як пан Тарас говорив, що програма міського голови – це по дахи, підвали, під'їзди щодо утеплення, вона виконується послідовно, згідно того графіку, які були намічені ще в тих попередніх роках. Так що хочу сказати, що ремонт сходових кліток, якщо взяти в 2007-2010 році, то 260 сходових кліток було зроблено. З 2010 по 2012 рік 149 під'їздів було зроблено. Практично зараз
Ну, ще є багато під'їздів, тому що... Ну, ще, якщо... звичайно, залишаються такі під'їзди, можна сказати, коли заходиш і хочеш плакати. Є такі під'їзди. Що з цими під'їздами? Що, на що очікувати людям, які там живуть в цих будинках? Ну, очікувати, я вважаю, однозначно, що під'їзди будуть всі доведені до гідного вигляду. Так, як на даний час ми вже бачимо, пішла тенденція шпаклювати вікна, як говорять у нас в народі, робити євроремонти. Ми вже маємо, от, наприклад, по, якщо брати 4-й ЖЕК, це ми маємо хіміків 8, молодіжна 11, литвина 9, який робиться, сечових стільців 15, сечових стільців 29, що було зроблено попередньо, потихо 2. Знаєте, так що це нічого не стоїть на місце. Багато, правда, людей не бачать, що тільки бачать безпосередньо ті люди, які там живуть. Але я вважаю, що... Я перепрошую, я вас трішечки переб'ю. Я так хочу, щоб максимально більше від телеглядачів отримати запитань. Я нагадаю, 660-40, телефон прямого ефіру. Ви можете телефонувати, задавати свої запитання. От калушанин пан Ігор дякує Тарасу Підлужному. До речі, в нас дуже рідко, коли дякують комунальникам. І минулого прямого ефіру було так само багато подяк Івану Кохану, міськ Світло. Сьогодні подяк Тарасу Підлужному за хорошу роботу працівників по прибиранню на території біля будинку на проспекті Лесі Українки, 15. А, пане Тарасе, ми вам дякуємо не так вам, як тим працівникам, які там прибирають. А ще хотілося би сказати, що якби наші мешканці менше засмічували ті території, де вони живуть, прибудинкові території взагалі, зрештою. Ну і до пана Василя телефонують мешканці Богдана Хмельницького. Третій будинок і 12-й. Проблема біля будинків із сміттям. У контейнери зносять сміття із 10 житлових будинків. Окрім того, я так зрозуміла, так, радіус відпочинковий комплекс і три п'ятірки сировинне сміттєзвалище. З 2010 року люди пишуть, 3 роки просимо про допомогу без результату. Чи відома вам ця ситуація? Що ви скажете? Так, ситуація це відома, але це, як говорить, і однозначно самих жильців. Тому що були поставили ящики, мусорні сміттєві ящики, як люди самі в вечірній час забрали від будинків. Взяли, зробили один тільки. А куди забрали? Вони десь їх пересунули чи просто? Пересунули на в сторону Солянки, на Хіміків вулицю. Там також базар, який оплачує, говорить, вже нам ті ящики не потрібні. І кожний жильці кожного будинку говорять, всюди ставте, тільки не біля мого ящика. Ну, але я вважаю, що біля кожного ящика, біля кожного будинку повинен бути в крайньому тоді випадку ящик, один чи два. Тому що це також неможливо, коли люди тут абсолютно праві, я їх підтримую. І отут треба знайти певне вирішення цього питання. Ну, я думаю, ви найближчим часом знайдете, якщо ні, люди пишуть, що з 2010 року. До мене таке одразу виникає питання. Чи передбачено для того самого радіусу чи трьох п'ятірок, це все ж таки відпочатковий комплекс і магазин, окремі якісь сміттєві ящики? Чи це вони... Ні, ну... організації заключають напряму договори з екосервісом, і я думаю, що там заключені договори, і вони згідно договорів вивозять. До Тараса Підлужного, Пушкіна, 8. Люди зробили проїзд. Обмежте, будь ласка. В цілому хочемо подякувати. І порівняно з іншими містами у нас комунальники дуже добре працюють. Хочеться сказати оплески вам, оплески, оплески. Я дуже, звичайно, рада, що такі хороші подяки. І до Василя Фурди від Валерія Семенова. Пояснити. Ну, будь ласка, Пушкіна 8. Біля Пушкіна 8 зовсім недавно було проведено асфальтування прибудинкової території. Там зроблено, можна сказати, капітальний ремонт дороги. Але люди... переживають, що іменно зі станції Пушкіна почнуть там таксі їздити у двір і тому подібне. Але щоб поставити якийсь там, скажімо, шлагбаум, потрібно спочатку навіть дозвіл швидкої, дозвіл пожежної і навіть дозвіл ДАІ, чи можливо там поставити шлагбаум, щоб
Може, там потрібно і тобто, якщо встановити шлагбаум, проїзний, то це потрібно брати дозволи, так? Там, бо просто перегородити, а... Швидкої медичної допомоги дає? Ну, має бути під'їзд цих служб до будинку. От, пане Василю, Валерій Семенов вас запитує. Він стверджує, що весною траву косять працівники ЖАО своїми силами. Хіба для цього не має бути спеціальні, не повинні бути спеціальні служби, жінки з косарками. Ну, можливо, жінки косять. Я не знаю, я не є комунальник. Поясніть, будь ласка. Ну, будемо говорити, як вона є. Є інструкція двірника. Згідно інструкції, двірник, це не має значення, чи жінка, чи чоловік. Є, і ми повинні так працювати. Ну, якщо ми будемо віддавати належне, що жінка має робити, що чоловік робити, ну, то треба тоді брати чоловіків на роботу, а жінок не брати двірників, чи як? Можливо, десь і логічно. Пане Василю, знову до вас запитання, ми зараз повернемося до нашої розмови. Богдана Хмельницького, 15. Коли у підвалі буде наведений порядок? Я думаю, що вам знайомий цей будинок. Що там відбувається в підвалі? Саме більше, коли забивається дворова каналізація. Ну, а дворова каналізація забивається внаслідок причина – то, що попадає в каналізацію, то, що кидають люди в саму каналізацію. Що кидають зазвичай люди? Трошки мені незручно говорити, що… Починаючи від ремонтів, це мається на увазі шпакльовки, вапна, памперси, вже, якщо на то пішло, колготки, носки і далі. Це було буквально на Січових 19 вчора, коли хлопці сантехніки повитягували з каналізації. От. А можете колись, коли ви будете робити чистку каналізації, зателефонувати до нас на телебачення? Просто я хотіла б на власні очі подивитися, приїхати, відзняти, подивитися, що кидають люди в каналізацію. Це я можу щоденно вас запрошувати. Ну, давайте принаймні хоча б раз в тиждень. Щоденно. От і я хочу продовжити, відносно того, вже раз ми заговорили за каналізацію, щоб так. Я просто звертаюся до всіх калушан, щоб просто користувалися тою каналізацією, як потрібно. Не кидайте туди все, тому що це все ви кидаєте для... Ну, в підвалі потім смердить. Далі я просто не хочу розказувати, що і як. Ну так, все ж таки тоді зверніть увагу, Богдана Хмельницького, 15, люди зателефонували. 6:60:40, я прошу задавати запитання. Ну і питання наступне до всіх. От люди цікавляться, чому вивіз сміття та обслуговування ліфтів нараховується від загальної площі, а не кількості мешканців. Пане Тарасе, будь ласка. Чи так воно? Так, це правда. В житлово-комунальному господарстві калькуляційної одиниці для всіх розрахунків є 1 метр квадратний загальної площі. І згідно постанови, яка на даний час діє 869 і всіх попередніх постанов і законів є калькуляційною одиницею. Це прийнято. Постанова Кабінету міністрів є 1 метр квадратний. Хоча є в чомусь це така можливість, що, скажімо, навіть ліфти, чому не від кількості, скільки проживає в квартирі, квартира одинакова, а в одній проживає один мешканець, інші 5, і можна хто скільки поїздок зробить ліфтом. Ну, є закон, ми його виконуємо. Тобто це все діє згідно закону. До пана Василя запитання від мешканців Січових Стрільців 13-9. Працівники ЖЕО працюють важко. Варто, щоб, це не так до пана Василя, як і до нас, всіх варто, щоб калушани, в тому числі і директор, то так написано, більше шанували працю комунальників. І, звичайно, люди ці дякують за вашу важку працю. Ну, можливо, люди так думають, раз директор, значить, він не поважає працю своїх працівників. Ні. Ну, можливо, ну, я не знаю, так написано, я так прочитала. Я хочу сказати, що я кожного свого працівника поважаю, але одночасно і вимагаю роботу. Тому що люди платять квартирну плату, і вони хочуть відповідних послуг. Знаєте, і то, що ну, є така тяжка наша праця. І до пана Тараса під'їзд до будинків 6, 8, 10 вулиці Українська. Страшна дорога, хоча танком їхати. Не доведи, Господи, щоб ми в нашому місці їздили танками. Це най Бог борони, але за дорогу, скажіть по-українськи. В дійсності на Українській міжквартальна дорога трохи в поганому стані, але
кожний рік працівники ЖЕО разом з працівниками управління житлово-комунального господарства міста Калуша роблять там весняний обхід і вирішують питання, де першочергово зробити міжквартальні проїзди, асфальтування. І всі титульні списки складають управління житлово-комунального господарства. Ми просто даємо пропозиції, а вони вже кінцеві роблять висновки, де першочергово. Ну, на цих будинках я і зустрічався з мешканцями, дійсно вони підходили до мене, говорили, що... Бо зараз іде програма ремонту під'їздів, і саме на українській 2А, 6А, 8А і 10А іде ремонт під'їздів. Там я би навіть запросив телебачення, щоб... Будь ласка, ми завжди раді приїхати. Ми, до речі, українську там вже знімали, 2А ми знімали. Там. І тому люди вже побачили, яка в них вже красота в будинку. Вони вже хочуть і прибудинкову територію, ну, звичайно, привести в належний стан. Пане Василю, у мене до вас запитання. От зараз, як пан Тарас стверджує, все ж таки дійсно відбувається ремонт у під'їздах. Суто по вашому ЖЕКу, скільки під'їздів зроблено цьогоріч і скільки ще планується зробити, за який певний є якийсь період, я так зрозуміла, пане, будь ласка. Ну, цього року вже зроблено 24 під'їзди. Ще планується зробити за кошти міського бюджету. Ще планується, ну, я так думаю, біля теж 18-24. А можете назвати суму загалом? Скільки пішло коштів на ремонт цих 24 під'їздів? Ну, тут будемо... приблизно орієнтовно. Ну, десь біля 600-700 тисяч. Для 600-700 тисяч. Тобто, що в планах ще? Скільки під'їздів плануєте і до якого періоду? Ну, плануємо до кінця року. Ще, я говорю, біля десь так 24 під'їздів зробити. Це плюс-мінус, будемо бачити, так наперед не можна говорити, тому що, знаєте, є люди, які були в відпустку, які були на лікарняному, планувалося одне, а вийшло трошки інакше. Планувалося зробити більше, але я думаю, що воно поправиться. Зараз просто наперед не хочу говорити, краще прозвітуватися, коли що вже зроблено. Пане Тарасе, у вас по першому ЖЕКу, скільки під'їздів зроблено? За кошти ЖЕО на сьогоднішній день зроблено 28 під'їздів. Але так, як зараз йде програма ремонту під'їздів, це кошти, виділені з місцевого бюджету, це робляться підприємцями, фірмами, посторонніх організацій. Це не ЖЕО роблять, це за кошти місцевого бюджету. І на сьогодні 5 будинків вже зроблено ремонт, і в 5 ще виконується ремонт. І іменно ця вулиця Українська, 2А, це за кошти місцевого бюджету виконані посторонніми організаціями, дуже якісно, красиві ремонти. А скажіть мені, будь ласка, за яким критерієм обирали ці під'їзди, в яких потрібно чи не потрібно зробити ремонт? Критерії по ремонту вибирається, це першочергово заборгованість будинку. Кожен будинок має своє нарахування. Чим менша заборгованість відносно нарахування, це то там, основний критерій. Заборгованість, там, мабуть, що по квартплаті, мабуть, що так, бо... не очікувати ремонту в своїх під'їздах. Ну, є різні причини на те, ну, що ми будемо говорити зараз. Після ремонту, як вже в будинках деяких, що вже зроблено ремонт, навіть відчутно і піднімається процент оплати мешканцям. Питання до пана Василя. Нагадаю, ми у прямому ефірі. Гостями нашого прямого ефіру є директори КП ЖЕО номер 1 та 4 Тарас Підлужний та Василь Фурда. Ви можете задавати свої запитання за телефоном 6-60-40. Журналіст запише і нам питання передадуть у студію. Отож, пане Василю, до вас запитання від мешканців Пушкіна 3А. Мешканці скаржаться на неприємний запах каналізації, підвалу, так. І нечистоти, це... комарі, щурі. Що буде, коли дадуть опалення? Ну, це те, що я говорив попередньо, вже я от відносно це, але ми обов'язково це будемо робити. Тому що ми ніколи ніякий будинок не залишаємо без уваги.
Якщо це, то потім приходиться нам все там прибирати. Мешканець Калуша Богдан Шерван, вулиця Богдана Лепкого. Я так зрозуміла, пане Тарасе, що це, мабуть, щодо вас, так? Лепкого – це приватний сектор. Приватний сектор, але хтось має його обслуговувати, ні. Неодноразово зверталися, щоб зробили ремонт вулиці. Повінь підтоплює і ремонт газової лінії, і ремонту дороги немає, і просили хоча б будматеріали. Нічого. Ну, я можу записати, передати в наше управління житлово-комунального господарства. Ну, ви запишете, я все запитання потім вам. Бо це питання не до ЖЕО. Я потім вам ці всі питання передам. І пізнаю наш постійний телеглядач Теофілій Мазур. До пана Тараса і до пана Василя. Чому у кошторисі беруть від єдиного соціального внеску? Це кримінал. Ну, можливо, я щось неправильно зрозуміла, бо я не настільки спеціаліст. Що беруть від єдиного соціального внеску, який це кримінал? Ну, можливо, мене журналіст дуже насправді поспішає, тому що багато запитань. Ми розберемося, пане Мазуре, з цим питанням. Так, пане Тарасе, до вас, вулиця Цеглинського. Ой, вулиця Цеглинського. Ой, вулиця Цеглинського. Асфальтування. Так. Неймовірно жахлива дорога. Асфальтування. Будемо звертатися в наше управління, щоб, скажімо, на слідуючий рік включити. І, ну, тут можна ще уточнити, чи там часом не будуть якісь проведені роботи. Може, прокладання кабелю, бо там ж були про... Ну, там роками дійсно вона там... Якщо так, то звернемося в управління, можна слідуючий рік включити. Ну, тут теж запитання від мешканців, чому немає каналізаційних люків. Це десь і зрозуміло, тому що їх регулярно викрадають, але як це... відбувається заміна, яким чином... Це не тільки каналізаційні люки, це і з підвальних приміщень, каналізаційні мережі, чугунні. Це просто розбирають і здають на металобрухт. Це проблема і в будинках, і не тільки в люках. Пане Василю, до вас запитання, мабуть, болюче для людей. Не знаю, чи так і до вас запитання, чи до вищого керівництва, коли люди КП ЖЕО номер 4 зможуть отримати заборговану зарплату. Ви поясніть, будь ласка, за який місяць останній люди отримали зарплату і чому така ситуація, якщо вона є дійсно із заборгованою зарплатою? Ну, видати, частково, якби так можна сказати, частково заробітна плата є заборгована. Але тут однозначно не можна сказати, тому що є одні, які вже вибрали. Це мається на увазі, вибираються ті, коли йдуть, ну, що сталося вдома, то, знаєте, і немає у нас такої чіткої характеристики відносно того, у когось може бути місяць, ну, не місяць, а цей, от одна заборгована, у когось може бути 3 місяці заборгована заробітна плата. Але це спонукало до того, що попередньо, ще коли було у нас тарифи, ми не підняли, тому що тарифи тоді не відповідали дійсності. Воно тоді накопичувалося, коли ми зверталися, говорили, що треба піднімати комунальні послуги. Це не то, що хотіли ми от просто так, це в зв'язку з тим, що піднялися паливно-мастильні матеріали, все піднімається вверх, розумієте, у нас зараз нічого не стоїть на місці. У нас зараз всі ціни йдуть вверх. І ситуація буде далі така сама. У нас тарифи залишаються на тому старому місці. Але якщо то нарахована заробітна плата виплачується зараз щомісячно. Щомісячно. Не можна от сказати, знаєте, що зараз якщо місячне нарахування повністю виплачується. І ще додатково хочу сказати, що от коли ми виплачуємо, не йде оплати 100%. Це розрахунок тарифів, розраховано на 100% і є виплата заробітної плати. Якщо люди не оплатили повністю квартирну плату, значить це автоматично менше поступлення. Але пенсійні от податки ми змушені платити. Ніхто, тому що ви знаєте, які штрафи зараз є. Поясніть мені, будь ласка, як боротися з злісними боржниками? Ну, взагалі, що закон передбачає? Що закон передбачає? Ну, допустимо, я не платила знаєте, рік квартплату, так? Ну, це тільки ми можемо подати в суд людину. Розумієте, є рішення, ми подаємо, ми тратимо гроші. Зараз судові
збори також високі. Розумієте, і ми, от, наприклад, це оплачуємо, а потім вони залишаються без розгляду. Ну, рішення суду є на нашу користь через виконавчу вже виходить. Чи може мешканець відмовитися від квартирної плати? Згідно нашого законодавства, не може. Хіба що може, якщо не надаються якісь послуги. Все ж таки це треба доводити, чи надаються. Ну, так, у нас мешкання. Зараз така система, знаєте, що можна, от якщо надали, ЖЕК надає послуги, правда, то можна з ним перечити, надавали, не надавали. Ну, але коли ми, я вважаю, я перепрошую, що ми приходимо це, але якщо я вважаю, що покрівля не тече, світло в хаті є, вода в хаті є, ну, опалення є, в підвалі, от як в деяких будинках не смердить, виходиш на вулицю, ну, позамітано, трава покошена, трава покошена, то я вважаю, що послуги надаються. Але приходять інший раз люди такі, ну це дуже мінімум, я говорю про ту меншість, бо більшість, 95%, люди, які нормально, як говорять, і сприймають роботу комунальників нормально, і це. Є отой невеличкий процент, розумієте, який є, ну, постійно незадоволений і, от, і хоче не платити, і говорить, от нема Сколиці за що платити. Малицької пан Іван питається, не знаю кому, можливо і вас, пане Василю, чому беруть на роботу людей із психічними відхиленнями? Ну, можливо, було якесь непорозуміння чи конфлікт. Це в мене було. А, це у вас було. Ну, то, ну, можливо, дайте відповідь пану Івану. Я раз він запитався, то, будь ласка, дайте відповідь. Що це був за казус такий? На роботу був прийнятий чоловік по професії на двірника. І він там прибирав на Малицький. Коли ми приймаємо на роботу, всі працівники проходять медогляд. Медогляд цей чоловік пройшов, скажімо, з третьою групою захворювання, загального захворювання. І ми не могли нічого, скажімо, передбачувати, що в дійсності в людини якийсь є розлад. Але після інциденту на Малицькій ми його звільнили. Він вже не працює. Ну, людина хвора, це теж, просто можна зрозуміти так, що тут це є, і ми викликали і участкового міліціонера, бо там в дійсності було. Пане Тарасе, люди запитують, мабуть, і так само і до Василя, і до вас, чому проблемно взяти довідку про склад сім'ї? В чому тут проблема? Проблем немає. Немає проблем. А чому проблемно? Значить, ну, теж щось було у людей. Ви конкретно ви ну, пояснили би, в чому так. проблема. В чому проблема? Я думаю, що була чітка відповідь. Що ви маєте? Це можливо, якщо людина, наприклад, не має будинкової книжки. Угу. Оце просто з документів пішла, просто може не на своїй зі слів ми не видаємо. Розумієте, обов'язково треба мати при собі будинкову книжку. Для документи того, щоб підтвердження. Дуже цікаве запитання. Я дозволю собі його прочитати. Скільки грошей із міського бюджету бере собі у кишеню ЖЕО? А у мене питання, де кишеня ЖЕО? Переходимо далі до тут мені принесли. Оскільки люди просять, скільки дуже багато дзвінків. Може би ви, шановні комунальники, частіше приходили б на прямий ефір? Ну, ми наскільки навіть, я обіцяю, що я перебиваю, можливо. Це, давайте, так. Трішечки але, місяць пройде, ми відбудемо вибори, я, я гадаю, що ми знову зустрінемося. Я, наприклад, не на прямий ефір приходжу, я приходжу до людей у квартири, я приходжу на будинки. Ну, мабуть, і під людям будинки. Цікавіше, так. Так що, от, будь ласка, коли це у нас є, я говорю, що прямий зв'язок живий. Хочуть, будемо зустрічатися. Я нагадаю телеглядачам, що ми у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 660-40. Задавайте свої запитання. У нас залишилося 25 хвилин до кінця ефіру. У нас ще дуже багато запитань. До пана Василя. Коли на Молодіжній 2, 5-й під'їзд, буде ремонт під'їзду? Там жах. Ну, порівняно... Молодіжна 2, 5-й під'їзд. Я в курсі. Порівняно таке, як на хіміків, такого нема, як говорять, жах. Є, ну, вже не в такому нормальному стані, ну, але я вважаю, що ми повинні його зробити. Програма міського голови передбачає практично всі під'їзди зробити. Так що... І ще до вас, пане Василю, стуса 8. Коли буде ремонт під'їзду номер 6, вихід пожежний, робив сам, бо вже воно немає платників. Ну, можливо, щось не зрозуміло, тому що дуже багато запитань журналіст швиденько записує. Там просто, як говорять, немає драбини, яку вкрали, так.
Тобто її, можна сказати, просто забрали, так? Хіміків 4 до пана Василя. Сморід у під'їзді з собаки. Що робити? Третій під'їзд у підвалі постійно. Попередньо ми вже... Проблеми. Вже... Проблеми та, хіміків та, та. 4. Я не можу далі розібрати. Ну, я в курсі. Курс, та, третій під'їзд. Євшина 7 до пана Тараса. Ходили вже, щоб поміняли труби. Казали, що поміняють, каналізаційні труби обіцяли, але жодної реакції. Чому так і коли буде ця реакція? Пане Тарасе, Євшина 7. Що там за проблема? Ну, згадати я не можу, але я зрозумів, що це мешканці хотіли, напевне, весь стояк, каналізаційний стояк поміняти. Але... Щоб поміняти каналізаційний стояк, що для того потрібно зробити? Після звернення мешканців завжди йде майстер і оглядає, чи потрібно, скажімо, вже його замінювати, чи можна почекати, чи це аварійна ситуація. Бо може таке бути, що люди просто роблять євроремонт і кажуть, ну поміняйте нам чугунну трубу металопластикову, щоб, скажімо, що там на роки воно служило. Але якщо труба в нормальному стані, то і може бути і чугунна, і тоді нема потреби зразу гроші. Ну, я думаю, ми вам ці питання віддамо. Так, ми обстежимо ще раз, і в дійсності може і щось таке, що не обслідували цей стояк, треба вирішити. 6:60:40 телефон прямого ефіру, і питання до пана Василя. От, до речі, пане Василю, ви озвучили цифру на 24 під'їзди ремонт. От люди стверджують, що ви сказали, що 700 тисяч пішло на 24 під'їзди. І вже одразу підрахували, що ж за ремонт такий за 24 тисячі в під'їзді, де можна подивитися кошторис. Давайте ще раз по під'їздах і по цифрах. Ми можемо взяти, от, я говорю, тому що я оце сумарно збив, це можна взяти хіміки 8. Якщо кого цікавить, то, будь ласка, можна взяти. Не можуть люди, мешканці, абсолютно можуть звертатися. Абсолютно можуть звернутися, будь ласка, звертайтеся до мене в ЖЕК завтра. Всі кошториси у нас є, будь ласка, дивіться, і приходіть дивіться. Пане Василю, тут люди телефонують, і кажуть, що ви кажете неправду, що будинок номер 29 посічових стрільців, покрівля не зроблена, ремонт тільки у двох під'їздах, а далі що... жодних кроків. Ну, можливо, не добре чули. Тепер ще раз, я, будь ласка, чому ти справа, що я сказав, я рахував 29, так. Це тільки зроблено там двох під'їздах, євроремонт. Я зразу сказав при цій розмові, коли попередньо, а за покрівлю це дійсно це факт. Тому що там практично треба робити весь будинок. Питання до вас обидвох. Я думаю, може ви, пане Тарасе, відповісте. Порядок у парку, місцевому парку культури. Хто має займатися взагалі чистотою і наведенням порядку у місцевому парку культури і відпочинку? Якщо я правильно зрозуміла запитання. Парку культури відпочинку – це окреме комунальне підприємство. Може це щось… Ну, можливо, щось… А яке окреме комунальне підприємство має цим займатися? Так, там щось створене. Комунальне підприємство, наскільки мені відомо, назва так і називається – парк. Січових стрільців 7 до пана Василя. Більше півтора року тому подана заява про ремонт балконної стіни осипається, нічого не робиться. Так, це дійсно є проблема у нас по балконах, особливо ті бокові стінки. Та не тільки бокові, в загальному всі. Але, повірте мені, затрати йдуть шалені. У нас, наприклад, те, що ми замовляємо вишку, коштує 1600 гривень в день. Розумієте, і от вишка підняла. Вона, умовно говорити, стоять, підняла, опустила декілька разів отак, що це, і, а ми повинні оплатити. І затрати в нас йдуть шалені дуже на ті ремонти балконів, але факт того, що ми все рівно їх робимо. Я згідний, що невчасно, ну, бо фізично просто неможливо, тому що це, ви знаєте, є старий район, є новий. І просто фізично все зразу зробити не можна. Ну, але я думаю, що ми це зробимо. А яка та квартира? Я зараз гляну.
я вже тут в мене помінялися вже запитання, я вам ті всі розбиратися. Пане Василю, знову до вас. Наступне до вас, пане Тарасе. Чи планується ремонт на Коновальця 6? Чи закриють нарешті каналізаційний люк, який роками відкритий? Коновальця 6, який там? Ну, в якому це, стані там? Це, мабуть, ті жіночки, де я вчора був з ними на покрівлі, ми разом вилазили на покрівлю, бачили прибудинкову територію, там, де треба зробити парапети і частково ринви. Ну, це я пообіцяв, що це буде зроблено. Так, пане що воно, Тарасе, я думаю, в найкоротший термін, на слідуючий тиждень це буде виконано. Пане Тарасе, до вас. Пані Ольга Каракая, 3. Встановили локальне опалення. Чому мають люди платити за обслуговування внутрібудинкових мереж центрального опалення? Воно так чи так, не так? Так, то чи, є багато запитань від мешканців, але згідно цивільного кодексу, всі власники квартир, скажімо, в місті Калуші, вже 99% всі приватизовані. Вони є власниками квартир. І власники квартир, багатоквартирному будинку, повинні брати участь у спільному утриманню всього обладнання житлового будинку. Тому що є квартири, які не мають локального, а підвальні всі мережі повинні обслуговуватися. І згідно закону про приватизацію, там є стаття така 10, що всі квартири мають брати участь у співвласники всіх допоміжних приміщень, участь у всіх витратах на утримання даного будинку. Там нема розмежування, є локальне чи нема локальне. Тут поправка є вже на 7, йдеться про водосічні труби, а не про каналізаційні. Можливо, ага, чи телеглядач поведеться, чи журналіст, нема нічого. Добре, я думаю, що ви потім звернете увагу. Підемо і обстежимо. Так. Пане Тарасе, вулиця Долинська, 37Б. Чи запланований цього року ремонт під'їздів? Долинська вулиця. Ну, так ми наголошували, що першочергово ремонти під'їзди, ми слідкуємо найменше заборгованість. Якщо мешканці будинку з розумінням поставляться і під проплата, хоча наближається зимовий період, ну з зимовою при мінусовій температурі ремонти під'їздів не робимо. Але якщо мешканці, скажімо, звернуться якогось під'їзду і вони прикладуть всі зусилля на погашення заборгованості, ми тоді можемо пришвидшити ремонт під'їзду. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми у прямому ефірі, у нас залишилося 17 хвилин до закінчення ефіру. Ви можете задавати свої запитання за телефоном 66040 нашим комунальникам. Ще нагадаю, що 30 вересня о 18 годині у Палаці культури Мінерали, якщо я не помиляюся, відбудуться громадські слухання про роботу житлово-комунальних служб. І одразу тут запитання. Люди запитуються, а де можна подивитися річні плани комунальних підприємств і звіт про їхнє виконання за 2013 рік? Навесні, після закінчення опалювального періоду, ми, скажімо, йде весняний обхід, обхід всіх будинків, які є проблеми, тоді ми робимо заходи по підготовці до зимового, наступного зимового опалювального періоду. І ці заходи затверджуються на виконкомі, вони вже є. Фінансові плани теж вже є, можна ознайомитися. Ну, я так зрозуміла, що звіт про вашу роботу за 2013 рік, це вже буде наприкінці року. Чи може людина просто пройти і подивитися, чи ви готуєте таку інформаційну довідку, чи ні? Чи все ж таки, я думаю, що виконання йде навіть, скажімо, кожен будинок має технічний паспорт. І все, що в будинку протягом, не то що року, місяця, які були проведені роботи, всі записи проводяться в технічному паспорті. І людина може прийти, якщо їй цікавить який конкретний будинок, ми показуємо, що минулого року, що цього року, всі записи по капітальних ремонтах, по поточних, всі записи по конкретному будинку.
ЖАО номер 4, 106 мешканців, останній під'їзд. Ну, це вже таке, можна сказати, питання, ну, зрештою, люди праві. На сходовій клітці поставили сусіди ящик, немає проходу, звертаються вже без уваги. Які мають бути норми? Поставила собі людина, тримає там картоплю в моркву, ну, а де вона має тримати? А інша жінка з коляскою не може пройти, проїхати, це зрозуміло, це, можна сказати, такий внутрішній конфлікт сусідів. Людьми, які мають бути норми, так. Взагалі немає ніяких бути, там ні норми, нічого, немає бути ніяких там ящиків. Люди самовільні. Ні, все ж таки як норма сусід, є, сусід, що там не має бути. Так, немає. Це протипожежний стан. Розумієте, бо була така ж ситуація, от чисто із життя. Я просто звертаюся до всіх калушан, щоб забрали оті ящики. Тому що була одна людина, яка звернулася до мене, чоловік, де вночі забрали жінку. І є інваліди. Так. Розумієте, і не могли просто-напросто жінку, ні швидка, ніхто не могли от кознести через оті ящики. Так що я хочу звернутися до всіх людей, просто-напросто поважати одне другого і все. У мене до вас запитання, я от собі одразу нагадала, зараз дуже багато скарг на те, що, ну, я не знаю, хто, я не можу стверджувати, що це представники ЖЕО прибирають листя і спалюють, чи це просто люди. Ну, я думаю, що ви самі відчули, коли останній тиждень у місті стояв їдкий запах диму, і цей дим ложився туманом, і це йшло у вікна, і у квартири. Дуже багато, насправді, дуже багато скарг. І в телефонному режимі приходять люди. І цей. Як боротися з цим? Хто палить це листя? Куди люди мають його вивозити? Хто його прибирає? Зрештою, чому ми маємо дихати цим димом? Ну, ще цього року, будемо говорити, як ще немає того листя, ще листя не опало. Але ще не було, ще не було, що палити. Ну, це є частні городи, які з городів прибирали, розумієте? Як боротися з цими людьми? Ну, це частний сектор, ну, що ми будемо говорити. Як ми їдемо на Височанку, дивимося, а там маса і один дим, фактично вогню немає, один дим. І все покрило, от, як ви говорите, тим туманом. Ну, як боротися? Ну, наскільки я знаю, це не можна, так? Не можна. Ну, то значить, є якісь методи боротьби. Я, ну, прошу звернути увагу. Служба, ну. От я, власне, і питаюся, хто на це повинен звертати увагу. Ну, щось не дуже видно, що в нас є в місті екологічна служба. Але так, до пане Василю, знову до вас. Богдана Хмельницького, 8. По державних будівничих нормах, якщо я правильно розумію, я буду читати, тому що дуже швидко записано, біля кожного багатоквартирного будинку буферна зона не менше 7 метрів. Біля перукарні, якщо я не помиляюся, перукарня Вавель, парковка просто під фундаментом. Хочеться, щоб зробили газон, бо сморід і вихлопні гази. Ну, з паркуванням теж у нас проблема у місті, це залежить від самих будіїв. Так, це вже культури паркування. Що можна говорити? Вулиця Січових Стрільців, 17-28. Я трішечки дещо не зрозуміла, але я думаю, ви розберетеся. Півтора року не ремонтована стіна. Яка стіна? Це задав запитання Матвій Петрович Лис. Далі, до пана Фурди. Жахливий стан під'їздів Богдана Хмельницького, 60. Так, 60. Що там? Ви знаєте, вам знайомий цей під'їзд Богдана Хмельницького, 60? Коли там в планах, чи там, можливо, як ви кажете, борги у людей? Ні, ну, знаєте, борги є борги, але не можна однозначно зводити до боргів, знаєте. Все рівно ми відносимося до людей, я вважаю, нормально, що як, так само, як до нас, розумієте. Ми йдемо завжди на зустріч. Насамперед, чому? Тому що це є наша робота. А друге, наскільки є можливість, ми по максимуму працюємо, розумієте. І от є певна послідовність щодо і ремонту під'їздів. Тому що якщо б ми робили в один момент всі під'їзди, я говорю, от наголошую, що дякую міському голові, що допомагає і робить, не то, що допомагає, а працює, мається на увазі щодо сторонніх організацій, де проводяться ремонти. Виділення коштів. Виділення коштів, і це, розумієте, то, а, ну, тут зробиться обов'язково. Я вже попередньо це говорив. Литвина, 6, 5 під'їзд, вже рік як стоять пластикові вікна, але не зроблені відкоси, відповідно, тече вода у під'їзд, у підвалі сморід. ЖЕО, прийміть, будь ласка, рішення. Литвина, 6, 5 під'їзд. Я кажу, я вам всі запитання потім віддам. Після ефіру 6:60:40, телефон прямого ефіру, у нас ще буквально декілька запитань, можете задати, у нас 10 хвилин.
Пушкіна 10 А. Маленькі урни на вулицях просять поставити. На зупинках немає урн, це просто жах. От жінка пише, вона двірник, там жахливо працювати. Готова сама обслуговувати ці маленькі урни. Пушкіна 10 А. Ну, я просто не орієнтуюся, який просто це будинок. Це парна сторона ЖО номер 1, але Пушкіна 10 А житлового будинку нема. Є 8. А 10 я не можу навіть... Я попрошу телеглядачку, можливо, дійсно помилка вийшла. Зателефонуйте, просто ще раз правильно назвіть адресу. Може, це щось якесь приватне? Можливо, приватне або просто детально розпишіть. Нас залишається кілька хвилин. Я би хотіла на завершення запитати таке, як у нас вже середина вересня, і незважаючи на ті всі проблеми в країні, що у нас відбуваються, а місто готове до опалювального сезону? Що нам чекати? Пане Тарас. Так, ми, як тільки закінчується опальний період, так і зразу, як то кажуть, по свіжих слідах йдемо ліквідовувати всі аварійні ситуації, проблемні участки трубопроводів і основне – це заміна вхідних засобів на будинок. На сьогодні, і так ми ціле літо, будинок за будинком проводили ці роботи. Я думаю, що Калуш, ЖЕО, перший, четвертий готові, і попередні роки не було таких зривів. Вчасно починався опальний період, і не було аварійних таких катастрофічних ситуацій під час опального періоду. Я думаю, що цей опальний період не буде гірший за попередній. Ну, ми не будемо думати про погане все ж таки. Я думаю, що таких, як великих проблем, нас ще за останні періоди не було. Мешканець Калуша пан Василь хоче подякувати ЖАО номер 1 за ремонт у третьому під'їзді підвальної 6. Дуже якісно. Драгоманова 8, тут є номер квартири, 5-й поверх. Зробіть ринву, бо як стікає вода, все йде на балкон. І він скоро обвалиться. Ви запишіть, добре, будь ласка. Драгоманова 8 на дамо. Шановні телеглядачі, у нас залишається буквально кілька хвилин до закінчення прямого ефіру. Якщо ви ще встигнете задати свої запитання, телефонуйте 660-40. Але я хочу на завершення сказати, що це не останній прямий ефір із представниками комунальних служб цього місяця. Наступної середи, 24 вересня, у вечірньому випуску, так само цей приблизно час, десь по 20:30, дивіться прямий ефір з директором комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігорем Яковиною. Ми чекатимемо так само ваших запитань за телефоном 660-40 до пана Ігоря Яковини. Я думаю, що, власне, до нього буде у вас дуже багато запитань в зв'язку з останніми такими дискусіями, подіями, що у нас відбувається. Ну, мабуть, що на завершення, пане Василю, хотілося б вам надати заключне слово, звернення до мешканців міста Калуша. Я думаю, що ви як керівник, так само, як і пан Тарас, у вас є що сказати нам, калушанам? Ви знаєте, то, мабуть, би цього часу не хватило, щоб хотілося сказати. Але насамперед я хочу сказати, що треба берегти своє майно. Це мається на увазі будинки. Якось, щоб відносилися до і в під'їзді, і на вулиці культурно. Тому що, як говорять в народі, не там чисто прибирають, а там, де не смітять. Розумієте, це є один принцип, це... Так що, і ще є одна така тенденція у нас, от, то, що під час опального сезону, де було попередньо, знаєте, що викрадали вентиля, засоби. Я звертаюся до всіх жителів міста Калуша. Якщо є такі випадки, просьба дзвонити в міліцію, щоб, тому що нам потім дуже дорого обходиться. Зараз дуже дорогі матеріали. І потім всі витрати лягають на ЖЕО, і ми закуповуємо сотнями вентиля. Це таке. Потім також я хочу, щоб були насамперед культура, говорить, виробництво, щоб ми працювали, ви завжди звертаєтеся до нас, що потрібно, ми завжди допомагаємо. Пане Тарасе, вам у нас ще є три запитання, я зараз його озвучу, вам заключне слово до калушан, як символічне звернення. Я думаю, що у вас є що сказати. Ну, перше таке, щоб мешканці міста Калуша
цінували працю комунальників, з розумінням ставилися. Є проблеми, бо якби не було проблем, я навіть не знаю, як би в комунальній службі працювалося. Ну, є прохання, щоб мешканці вчасно вносили оплату. Ну і зразу, якщо йде вчасна оплата, і мешканці можуть вимагати якісні послуги. Тому з розумінням є питання, приходьте в ЖЕО, будемо вирішувати спільно. Так. Ну і три запитання. Суто такі, можна сказати, інформаційні, пушки на два. Чи можна замінити двері у підвалі на першому поверсі, перший під'їзд? Я ще раз кажу, я вам всі питання. Угу. Передам вулиця Січових Стрільців, 17. Знову Матвій Лис, не ремонтується бокова стіна балкону. Можливо, мешканець так звертався. Так. І Литвина, 8. Четвертий під'їзд. Дуже поганий стан. Вхідні двері не поміняні. І дорога у дворі не ремонтується. Литвина, 8. Є якісь, можливо, у вас вже щось? Чи ви вже потім будете виясняти і вирішувати? То вже, походу, я думаю, це все вирішить. Ну що ж, пане Василю, пане Тарасе, я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні завітали до нашу студію. Дякую усім телеглядачам за запитання. Прошу вибачення, можливо, хтось не встиг задати запитання, у нас обмежений час. Нагадаю нашим телеглядачам, що наступної середи, 24 вересня, у прямому ефірі директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина. Ну, ще раз дякую вам, бажаю успіху у вашій нелегкій праці. Дякую тим людям, які працюють у ЖЕО, які намагаються і роблять це можливо для того, щоб ми жили у справді хорошому європейському місці. І, звичайно, бережімо працю цих людей і будьмо свідомими, культурними і вихованими. Дякую вам. На все добре. До зустрічі.